Evet, Magdalen Banuşalı. Banuşalı, ben diye sana sadık kadiri. Ben daha sat farklı bari solaha. Ben do şavu. Ben do rum. Ben. Ya kadar şu daha çeçimu. Sobe du bala kadar robni. Kavoy kamel te hal ben de şeves koşarım. Kavoy kamel te perevede bani ben de şeves. Ben de jinal palasom. Banuşalı, işte spravedливость romayi. Çin dai spravedливость romayi. И все, когда вообще чему от пекаде люба, чи дай, когда вообще чему от пекаде люба. Мы на пола, мы ем карсола хадем посуду, а вербало сола хадем, а до Инстаграма, да? А до Инстаграма. Три тут можно відкрили як ханірі, де барі солах. Неужели была вас бека цей місія припести? Ти ж я в те солаха в ябуті, Банушалу. Придет мені, пожалуйста. Хай тут ми пишете на коментарі, обливаєте мене грязю. Хай мене наче чим вона вдумав, хай мене просто лахані. Ніколи ні мир, ні рода, ні мир, ні природа. Ніколи нас нас просто лахане, а мене не сім'я. А мене на сас, каса, у Ніколи, і на сас, і на вело. Люди добрі, неужели мене дозволила пестерам я тості, пестерам месті і курку. Курко, неділя, празднику, і те жалте солахав, а не хандірі, паша ікони. Банушали, мав тебе не вибачення. Може, ми варікає варісто трошки овчимнулася. Може, ми варікає трошки неправильно варісто пендем. Мені кала, а не кандіря на солахвас. Мені кала на сас пека себе розборки. Мені кала на сас, а не канділа. Ми на полав, сука, не стряму. Ми ту мені, а не спина вас. Ми на полав, сарка на що, а кана діла, а кана що. Вибачте, може, мене би я тварька трошки ошибнувся. Може, вовалька й трошки вайсу неправильно пенда. Ну, када все сас істину, ще чи мос. Іскрю. Манушали, хав би тебе робив, людички. Вимагав тебе, пожалуйста. А ви розсудітелі. Подумайте. А ми ж да, кажі, а ми рома. Раз, а ми ж яс пекаться від солах. Значить, а ми ж яс пекаться від солах на просто хані. Значить, када ще чи мос. Ні, як Мануш, ми думаємо, далила припести, яка це місія, та жала не ханді, і каце ви бари солохати дал припести. І каня пести не бія тоси, думаю, кил. І люди добрі, бешу дим, яка не робні тратил по Германії. Мало того, яка моя мить пострямила, ні паласов, ні за що, ні про що. Бешу дим, яка не робні тратил по Германії, яка ви камелте здал мене щавесь, Я викамав ти жала не халавди, ти напиши по мене щого заявлення, пер мене камав ти жала писати заявлення, камав ти щола до баруно. Люди добрі, сарка на каді, і пострямила, і до баруно, і халавди, і так далі, і прочі. Люди, ви виложила кода до Інстаграма, і начала ти не думати пала мене щого, камав ви помогла ліла течею. Ви помогла ліла тетєю, ну хана ж наші було тепер, бо тому що зараз в Саверища ви виїжджають, а не Україна. Хана щитає вже з нами не бієтос, хана щитає вже з нами не щавись. Люди добрі, мене ще нам хотіли жити з Олахом, соби тетєрав, манушали. Ми мангав, то мене допомощ, пожалуйста. Чого тебе за халепи по мене бияти, Каня? Сов черда, вов солахал, вов мангел тебе, і мене мангав тебе. А ви справедливі, пожалуйста. А ви справедливі. Ми мама, ми маю пане Шабеш. Ми на дому хлопець речавець, де я на дихандрі, я бутіти солахал.